Вбивство у нетверезому стані. Двоє чоловіків у роздільні разу винаймали житло, однак під час застілля в них виник конфлікт. З'ясувалося, що обидва не місцеві. Один з Вінницької області, а інший з Донеччини. Словесна сварка переросла у бійку, під час якої підозрюваний вдарив товариша ножем у груди. Другий помер відразу. Щоб позбутися доказів, правопорушник скинув тіло загиблого у яму туалету, а кров з ножа намагався змити. Про інцидент поліції повідомив власник будинку. За вбивство товариша чоловікові загрошує термін на 15 років. З місця події правоохоронці вилучили речові докази злочину, а фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та оголосили йому підозру. Нині за фактом умисного вбивства триває досудове розслідування, розпочато за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України.